дострокові вибори до парламенту, пане Петре? Я підстав для дострокових виборів до парламенту не бачу через декілька причин. Олександр Попов. Перша причина, дуже серйозна фрагментація суспільства, яке засвідчили вибори. Це означає, що будь-який варіант виборів робить дієздатну коаліцію достатньо малоймовірною. По-друге, це достатньо складне питання щодо нинішніх депутатів і можливості їх переобрання, отже, зацікавленість депутатів в дострокових виборах в цій ситуації сумнівна. Ну і загалом незрозумілість політичного ландшафту, я думаю, що він чекає достатньо серйозну реструктуризацію, достатньо серйозні зміни. Тому в цій ситуації говорити про вибори достатньо складно, тому що, ви знаєте, всі говорять, от я слухав всі політичні сили, всі говорять, хто програв, а хто переміг. Оце найголовніше питання. І відсутність однозначної відповіді на це запитання, як на мене, і ускладнює постановку питання саме про дострокові вибори саме зараз. Чому? Є відповідь. Місцеві еліти перемогли. Місцеві еліти, але вони ж не інституціоналізовані в якусь одну партію, яка би могла претендувати, наприклад, на місця в Верховній Раді.